Позаду мене живий ланцюг, який простягається від Соборної площі до фортечних валів. Тут та зараз сотні містян, аби вшанувати тих, хто загинув за нашу незалежність. Таку акцію організували до Дня міста. Втім, він не такий, як у мирні часи, коли лунає музика і сміх, коли містяни гуляють вулицями, а ввечері їх об'єднує концерт. Втім, ми віримо в якнайшвидшу перемогу та дякуємо тим, хто її наближає. Слава Україні! Ланцюг єдності утворили якраз до всеукраїнської хвилини мовчання. Долучились освітяни, медики, комунальники, спортсмени, студенти, діти, люди похилого віку. Всі різні. Втім, усіх об'єднувало одне – любов до України. Мій образ такий синьо-жовтий, так як я ще представником Кіокушинка і карате. І це саме національна форма національної збірної нашої команди. Тому хотілося донести також серед студентів, що спорт разом. Студентство, спорт, наша майбутня активна молодь процвітає, вона патріотично налаштована повністю і підтримує, вшановує пам'ять наших захисників, котрі зараз захищають нашу країну. І хоч день урочистий, люди говорять про те, що болить кожному українцеві. О 9:00 під час загальноукраїнської хвилини мовчання кожен виявив повагу і стояв і згадував про тих, хто загинув під час цієї війни. Тому такі заходи, вони є об'єднавчими для усіх. І для молоді, і для людей старшого віку, і для всіх українців, що є взагалі. До акції долучилися і близькі загиблих. Саме вони та громадськість ініціювали створення ланцюга єдності. У їх руках були прапори з фотографіями військових, що полягли за незалежність країни. Сьогодні у Кропивницькому відбулася акція «Єднання заради перемоги». Працівники міської ради, інших установ та організацій, небайдужі кропивничани – створили живий ланцюг єднання як символ єдності людей вільного світу і нашого народу. Наші воїни щодня показують неабиякий героїзм і виборюють наше право жити під вільним небом у вільній країні. Тому ми повинні шанувати і пам'ятати подвиги наших героїв, наших побратимів і друзів. І Україна у нас одна, і ми будемо вистоювати, виборювати її вільну до кінця. Сьогодні Кропивницький об'єднався заради перемоги, об'єднався заради тих, хто сьогодні боронить нашу Україну. Об'єднався для того, щоб вшанувати пам'ять загиблим героям, які віддали найголовніше – своє життя за державу. Дякуємо всім, хто сьогодні приєднався до нашої акції.